Вітаю всіх, хто нас дивиться. Доба Данила Галицького в історії державотворення України. Про це говоримо із кандидатом історичних наук, директором Державного архіву Тернопільської області Юрієм Гуменом. Отже, історія правління, за словами колег ваших, істориків, характеризується непересічними подіями і дуже цікавими фактами. В чому вони полягають? Найголовніше, що історія Галицько-Волинського князівства пов'язана в першу чергу з історією нашого рідного краю. І другий аспект, що це був період таких тотальних змін на карті Європи і карті світу. Зміна епох, зміна певних політичних моделей. І, власне, в цей час з'явилася завдяки Данилу Галицькому найбільша, на той час можна сказати однозначно, в Європі, середньовічна держава – Галицько-Волинське князівство. Фактично, це є типова монархія, але що цікаво, що ми вивчаємо ту нашу історію, власне, історію Галицько-Волинського князівства, ми з вами вивчали крізь призму певних політичних заангажувань. Особливо це стосується трактування історії цієї держави в радянській історіографії. Насправді ж, це абсолютно та інформація, яку ми отримували ще в школі, вона абсолютно не відповідає тим реаліям, які були насправді в той час. Власне, з якого періоду починається правління Данила Галицького і з якими історичними перипетіями пов'язано? Ну, правління Данила Галицького, якщо говорити про його політичну боротьбу чи політичне становлення, воно почалося дуже рано. В 1205 році помер його батько, Галицько-Волинський князь Роман Мстиславович, який, по суті, був архітектором цієї держави. Тільки от така швидка загибель не дозволила йому, по-справді, зробити цю державу швидше, можливо. Данилу на той час було, він був малолітній, за одними джерелами це 5 років, за іншими 6. І тому в таких умовах, а це був період розробленості Київської Русі, бажаючих отримувати ласі шматки князівського походження було багато, тому його мамі було досить важко протистояти, особливо в Галицькому князівстві, і вести боротьбу з галицькими боярами, які були найбільш такі от волелюбні свого роду, якщо можна їх порівняти, щось на зразок таких от місцевих міцних олігархів, які дуже часто не визнавали князівську владу і рахували себе, ну якщо не князя, ну не першим серед них, ну принаймні рівним собі. І тому, власне, це був такий європейський підхід. Як ми потім бачимо, позиція галицьких бояр, вона була трансформована, наприклад, в історію Польщі, де теж, власне, оці магнати чи малі олігархи, вони диктували свою політичну історію. Тому, власне, в таких умовах Данило становлювався як політик. По суті, він, хоча він був спадкоємець великих земель, великого імені, але йому все доводилось здобувати, по суті, з нуля. І то, що лишилося, це тобто в нього невеличке... відвоювати своє князівство. Всі не своє, а батьківську спадщину, так. І то, що в нього лишилося, це невеличка частина Волині, там, де, власне, були його такі от спадкові землі. І, власне, з цього починається історія чи створення нової держави, по суті, він навіть перевершив свого батька Романа Мстиславовича. Власне, ця держава, яка проіснувала 3 з лишнім століття і яка показала світу, що українці мають право на те називатися справді європейськими державотворцями. Тому що ця держава носила ознаки такої міцної європейської держави. Якби не зовнішні обставини, можливо, вона б навіть збереглася в якійсь форм і до наших днів. Географічно, якщо можна трішечки окреслити так, щоб собі наші глядачі уявили, яка це була територія? Географічно це була територія, яку займали, яку населяли переважно більшості українці сучасні, тобто наші пращури, також білоруси, частково поляки. Значна частина була на території сучасної Польщі. І ще, якщо говорити про історію України, то в цей період географічно ми вивчаємо, якщо хтось пам'ятає сучасну карту України, то це десь приблизно 5-6 частина. Тому що на 13 століття значна територія сучасної України, вона просто була не заселена. Це стосується півдня України, це стосується сходу,
вони вже отримали густе населення, ну так звану колонізацію, в першу чергу українцями, вже в далекому майбутньому, як кажуть. А остаточно колонізація українських земель закінчилась в 19 столітті, масштабною колонізацією Півдня. Тому на той час це географічно в найкращі свої роки, якщо порівняти з сучасними областями, це все умовно. То Галицько-Волинська держава займала територію сучасної Польщі, це, по суті, частина Люблінського воєводства сучасного, частина Підкарпатського воєводства з головним містом Жешові зараз. Це частина, це Львівська область, Тернопільська, відповідно, Франківська частково, Закарпатська, Волинська, звичайно, бо це є Вочина Романовичів, яких називали, Рівенська область, Житомирська, Київська область, частина, з, до речі, місто Київ була тоді одним з таких провінційних міст Галицько-Волинського князівства. Ну, основні міста були Галич, відповідно. І територія Галицько-Волинського князівства, що цікаво, вона з собою сягала при Чорноморського побережжя, сучасної, десь території сучасної Одеси, якщо так брати. Це територія, значна територія сучасної Молдови, трошки Угорщини, трошки Румунії. Ну, тобто це була, на той час це була справді от така мега-держава, якщо брати по рамках європейських держав. Вони були невеличкі, особливо це стосувалося навіть Німеччини. Там було більше, близь півсотні держав німецьких князівств. Франція була на той час, ну це навіть не п'ята частина, знову ж таки, сучасної Франції, це що була під владою Парижу. Фактично, ну, Іспанія, там Португалія була під арабською тоді частково колонізацією і так далі. Тобто говорити, Англія – це частина цього острова. Тобто говорити, на той час, на 13 століття, Галицько-Волинське князівство було мега-державою в Європі. Воно відігравало значну роль, особливо на сході. Говорячи такими термінами, це була імперія, так? Це була фактично монархія. Ну, імперію складно назвати з галицькими боярами, тому що вони, специфіка галицьких бояр була наступна, вони мали свої володіння, як на території сучасної України, так і на території сучасної Угорщини і Румунії. І коли змінювалася ситуація, вони дуже часто міняли громадянство, і просто коли посилювалися владні тенденції монархів в країнах, там швидко міняли прапор. Вони тікали, да, в Україну, коли тут князі ставали міцнішими, галицькі, то вони, відповідно, рятуючи своє життя і свої маєтки, вони, відповідно, втікали за кордон, умовний, знову ж таки. І тому говорити про це була свого роду демократія. І навіть коли після смерті Романа Даниловича вони зразу справились дуже швидко з його вдовою, відповідно, вона була з малолітніми синами Данилом і Васильком, і втягували різні зовнішні сторони. То вони обрали свого очільника, то запрошували з Угорщини сина угорського царя. В кінцевому результаті вони запросили правителя з Новгорода Мстислава Удатного, який досить довго там затримався, з 1219 по 1228. І князь Данило, вже на той час він вже підріс, був в такому зрілому віці, він навіть пішов на такий крок, для того, щоб хоча б якось впливати на батьківську вотчину, на галицьке князівство, він одружився з дочкою князя Мстислава Удатного. Ну, просто запросили новгородського князя. Ви знаєте, з історії пам'ятають, що новгородські бояри були специфічні, вони там вибирали собі князів, і свого роду була Новгородська боярська республіка, яку вже знищили в 15 столітті фактично, а галицькі бояри – це була точна копія отих новгородських бояр, і тому з ними дуже тяжко було співпрацювати князям. І Данило Галицький все своє життя от присвятив, коли він вже повернув батьківські землі, то, власне, оце протистояння з галицькими боярами – це була одна з таких основних віг внутрішньої політики. Тобто він намагався централізувати владу, знову ж таки, в дуже непростих умовах. Він казав, щоб з'їсти меду, потрібно розігнати бджоли. Ну, в даний момент бджолами він називав отих галицьких бояр. І навіть в 1240-х роках вже, коли він вже на межі, в зеніті своєї величі, то він навіть змушений був перенести столицю з Галича в Холм. Холм – це територія Люблінського воєводства сучасного. І зараз, до речі, там от проводять розкопки поляки і вже, по суті, десь відкопують оцей палац княжий, столичний палац Данила. В Польщі чогось це місто називають Хелм. Тобто це був такий був почерк правління Данила Галицького? Так, тобто це постійна боротьба. Боротьба за владу, боротьба між своїми родичами, умовно кажучи, які постійно на щось претендували, і боротьба з боярами, особливо галицькі бояри, це було особливе таке явище.
віхові бої в Данило Галицький, історії Галицько-Волинського князівства, і, зокрема, коли Данило Галицький... Слід сказати, це ще в 238 році він остаточно посів, він остаточно визначився як такий от володар Галицько-Волинського князівства і правив там до своєї смерті. В 1264 році він помер в столиці своїй, в Холмі. Вихові бої – це, звичайно, слід почати... Взагалі, все життя князів тогочасних чи просто рядових людей – це були постійні війни. Тому що колись вся дипломатія, вона вирішувалась в основному не за столом переговорів, в основному з мечем, списом і з луком. Тобто, такі були умови тогочасної політичної боротьби. Тобто, якщо зараз достатньо там нас називають газові війни чи, там, чи інформаційні війни, на той час війни були фізичні. Тобто всі питання вирішувалися на полі бою. Сильніший перемагав, відповідно, отримував все. Якщо говорити про віхові битви, це 1223 рік, молодий князь, йому тоді було чи то 17, чи то 19 років, десь той період, Данило Галицький взяв участь в битві під Калкою. Це така була віхова битва, які вперше прийшли монголо-татари на територію України. Це був перший дзвіночок і на території Київської Русі в першу чергу. Це був перший дзвіночок, який показав, що князям треба об'єднуватись для того, щоб протистояти зовнішнім агресорам. Вони тоді були роз'єднані, відповідно, потерпіли перемогу отримали монголо-татари. Князь Данило отримав там поранення і, в принципі, був один з небагатьох князів, які вижили в тій битві разом зі своїм тестем Стеславом Одатним, галицьким князем. Данило був волинський князь. Вони відійшли і таким чином врятували своє життя. Чингисхан далі не пішов, повернувся, а вже через 1239-1240 рік, фактично, якщо це на нашу територію, це 240 рік, його внук хан Батий, вже тоді це була монголо-татарська навала, яка підірвала, по суті, розквіт Галицько-Волинського князівства. Якби не було цієї навали, я кажу, і не було ще деяких інших факторів, то ми, можливо, би отримали українську державність набагато швидше. Ще цікаво, мало про хто знає, в 1238 році Данило Галицький переміг тевтонських рицарів, які претендували теж на цю територію, під Дорогочином. Це він ще зробив скоріше від Олександра Невського, але, на жаль, під впливом російської історіографії ми знаємо більше переможця над німцями, його навіть проголосили святим зараз в російській православній церкві, це князь Олександр Невський. Данило Галицький це зробив набагато швидше, набагато професійніше, і, як показують тогочасні джерела, ці князі жили в один час, вони між собою спілкувалися. Мається на увазі, писали листи, обмінювались так досвідом і, в принципі, говорили про те, що вони там дружили. Дружба це відносно була, кожен мав свої проблеми і свої інтереси. Єдине, що в них була ситуація подібна, тому що князь Данило терпів від галицьких бояр, а Олександр Невський, відповідно, від новгородських. Тому їм було про що, як то кажуть, яким досвідом обмінятися. Переміг також, були незначні перемоги вже на кінці над татарами, але вони особливого результату не принесли. Монголо-татарська окупація – це було таким досить, як я вже сказав, підкосило. Князь Данило навіть їхав в Сарай-Бату, в столицю Золотої Орди держави монголо-татар, про те, щоб отримати офіційну ярлик на владу, він змушений був підкоритися для того, щоб зберегти в першу чергу своїх людей, свою оцю державу. І з того часу, після 1240 року, Галицько-Волинське князівство похитнулося. Постійно тут з заходу поляки постійно піднімалися. До речі, його батько, князь Роман, загинув в засідці. Він активну зовнішню політику проводив на заході. І загинув теж, поляки піднімалися, Литва піднімалася, плюс ще оця так звана монгольська окупація, тому дуже важко було в таких умовах Данилу Галицькому. В складних обставинах він і він був змушений управляв. Просити допомоги з Заходу, знову ж таки. Він намагався... Щодо коронації, це була допомога Заходу, чи це був спосіб урівнятися з іншими? Тут така от ситуація. На той час Данило Галицький думав, що Папа Римський зможе об'єднати, а він на той час був досить впливовим монархом, тому що Ватикан – це і досі монархія, і мав вплив на всі європейські двори. Він сподівався, що Папа Римський збере хрестовий похід проти монголо-татар і таким чином зможе закріпити цей успіх на
в Галичині, ну, тобто на Сході, тому що Схід завжди вабив римську, римо-католицьку церкву. Однак хрестовий похід не вдалося тоді зібрати, але все ж таки, до речі, пропонували ще попередник цього папи, пропонував корону Роману Мстиславовичу, батькові Данила Галицького, але князь Роман не хотів цього, він вважав, що він ще може багато здобути на Заході, і він відмовився. Князь Данило Галицький в 1253 році дійсно коронувався і був першим, по суті, українським королем. Але це то, що він очікував, відповідно, тих результатів не отримав. Дякую вам за ці цікаві історичні факти і дякую вам за те, що нас дивилися. Бувайте здорові. Дякую, до побачення.